мільйони там людей пливли до кращих берегів. Як не дивно, але першим з корабля тікає капітан від халатності, якого все тріщить по швах і не вкладається ніяк у мої голові. Чому не людьми, а золотом набиті шлюпки на воді? Скажіть мені, а ми збудуємо зі скель новий корабель, весла з надій, вітрила і змій, і все почнемо з нуля, як справжня сім'я. Забути б цей сон, будь-же схильний до нас Посейдон. Ворожі чайки на борту клюють знесилених людей. Ми корабель відстоїмо, як не собі, то для дітей. І я радію, що від нас втекли усі щурі. Головне, аби на камбузі нових не завели. Щасливі береги було не марення, адже великому судну велике плавання, далеке плавання. А ми збудуємо зі скель новий корабель, весла з надій, вітрила і змрій, і все почнемо з нуля, як справжня сім'я. Я побажаю кораблю прийти в потрібний порт, і щоб його каютах завжди панував комфорт, і в широті одній не плавати з брудним судном, де за штурвал ледь видніться маленький гном, брехливий гном. Будь же схильний до нас, Посейдон.